Обговоримо проблемні питання, з якими зіштовхуються підприємці через фіскалізацію з 1 жовтня. Я опрацював їх з десятками підприємців з різних областей України та з різними видами діяльності. Візьмемо акцент на обов'язкових реквізитах фіскальних чеків, через які і обговоримо повністю всі можливі проблеми. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб отримувати безкоштовні юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдеш зверху на відео. Пункт 2 розділу 2 положення про форму і зміст фіскального чеку визначає повний конкретний перелік обов'язкових реквізитів фіскального чеку. Ви, в принципі, це добре знаєте. Цих реквізитів є 31. Тобто, якщо ми візьмемо будь-який фіскальний чек, то там маємо знайти, звичайно, не всі 31 реквізит, бо деякі є не обов'язкові, але 20 плюс реквізитів однозначно має бути. Я хочу прокоментувати для вас кожен цей реквізит та пояснити його наслідки і ризики. Насправді важливо розуміти, що ви щодня видаєте десятки чеків по одному шаблону. І якщо в цьому шаблоні буде навіть невеличка помилочка, то проблема буде рости сніжним комом. Тому це треба максимально швидко коригувати, щоб всі фіскальні чеки були близькі до ідеалу. Нагадаю, що у нас закон про РРО визначає, якщо хоча б один реквізит фіскального чеку невірний, штрафна санкція та ж сама, коли б у вас взагалі не було касового апарату. А саме для єдинників неризикової групи 25% за першу продажу та 50% за другу та кожну наступну, для загальників та єдинників ризикової групи 100% штраф за першу продажу та 150% за другу та кожну наступну продажу. Причому, зроблю ремарку, під першою продажею вважається саме перший чек, а не загалом вся перша перевірка. Так, хочу відмітити, що зараз ведуться підготовчі роботи, щоб цю норму трішки підкоригувати, бо вона не зовсім адекватна станом на зараз, і за некритичні помилки, щоб не було такого суттєвого штрафу. Але поки що це виключено на індивідуальний розсуд на кожній перевірці окремо. Якщо інспектор захоче оштрафувати навіть за дрібну помилку, формально і по закону він буде мати на це право. Перший реквізит фіскального чеку – це найменування суб'єкта господарювання, тобто ваша назва. Я рекомендую перевірити, щоб у вас була не просто назва, а саме була назва організаційно-правової форми, тобто ФОП або ТОВ. Податківці в своїх роз'ясненнях постійно насправді наголошують, що це не є порушення, коли нема напису ФОП чи ТОВ, але ми знаємо, як в них може мінятися настрій, тому давайте знову ж таки доточувати свої чеки до ідеалу. Рядок 2 в нас фактично вільної форми, адже в ньому треба вказувати найменування об'єкта оподаткування. Логіка рядка 2 працює таким чином, що ви при реєстрації каси заповнюєте форму 20 ОПП, саме з неї і переходить інформація. Проте, якщо вдатися в деталі того, як пише положення про форму та зміст розрахункового документу, то в ньому вказано, що найменування має бути зазначене в документі на право власності або праві користування господарською одиницею, наприклад, договорів оренди, і відповідає довіднику типи об'єктів оподаткування. Цей довідник містить категорії видів торгівлі типу магазин, кафе, манікюрний салон, юридична контора і тому подібні речі. Я думаю, ви всі його бачили. Тобто в ідеалі мало б писати магазин «Перемога» або ж манікюрний салон «Патрон» або ж будь-яка інша комбінація, де перша складова тип об'єкту з довідника. Друга частина – це є власна назва, яка згадується в договорі оренди чи праві власності. На практиці більшість підприємців називають цю графу просто магазин, просто ФОП або просто умовною назвою. І в цьому насправді я не бачу серйозної проблеми. Але це в певній мірі зменшує ідеальність чеку. Рядок 3 – це у нас адреса, який теж підтягується з форми 20 ОПП, яку всі заповнюють. Положення про форму і зміст фіскального чеку називає цей рядок як адреса господарської одиниці, тобто та, що зазначена у документах на право власності, свідоцтві чи праві користування, оренда або позичка. Це є назва населеного пункту, назва вулиці, номер будинку, офісу чи квартири. Зверну особливу увагу, що назви району чи області тут не згадуються. Одна з проблем, яку я можу відмітити з цим рядком, це постійні зміни вулиць, декомунізація і тому подібні речі, за якими варто стежити однозначно та актуалізувати свою адресу по ситуації, якщо у вас відбулися зміни. Типова проблема у фіскальному чеку, яку я хочу відмітити, це коли у великої кількості ФОПів у фіскальному чеку одна і та сама адреса. Не сумнівайтесь, податківці це бачать і
аналізують та роблять з цього висновки. Звичайно, якщо у вас у будинку живе батько, мама і дитина, кожен з них має ФОП, де в чеках видається однакова адреса, це, по суті, не масово, і я не думаю, що це переросте в проблему. Але уявіть собі одну адресу, де чомусь 10, 15, 20 підприємців. Це явно дивно та зацікавить податківців. Згадайте навіть нещодавний кейс, про який я розказував, де по одному IP-адресу змогли виявити схему ухилення від сплати податків. В цьому контексті хочу вам нагадати, що у Верховній Раді розглядається законопроект 9662, який потенційно приймуть, і в якому буде прописано право податківців передавати до правоохоронних органів інформацію, яку вони виявили на перевірках, і яка може свідчити про ознаки кримінальних правопорушень. Рядок 4 та 5 у фіскальному чеку взаємозамінний. Для платників ПДВ має бути вказано слово ПН, до якого додається код платника ПДВ. Для неплатників ПДВ додається буква ІД, до яких додається податковий номер. Зверну увагу, що якщо ви відмовилися від податкового номеру, має все одно писати серія та номер вашого паспорту. І у осіб, які відмовилися від податкових номерів, часто цей рядок зникає. А це означає, що обов'язкового реквізита фактично не дотримано і чек не дійсний. Тому обов'язково себе перевірте. Якихось інших особливих проблем з цим рядком не помічалось. З рядком 6 у фіскальному чеку зазвичай проблем теж немає. Цей шостий рядок, він відображає кількісну ознаку купленого товару чи послуги. Це можуть бути штуки, кілограми, грами і так далі. Звичайно, він є у всіх, і все гаразд. Ну, перевірте себе, звичайно, на всякий випадок, тому це і проговорю. Хочу з вами поділитися ще одною класною новиною. Ви, напевно, користувалися нашим сайтом, де, окрім переліку наших послуг, є багато корисної інформації, типу бланки документів, консультація із відповідями на одне питання за 99 гривень, то можна купити наші навчальні курси. Тепер консультація за 99 гривень, всі бланки документів та наші курси навчальні можна придбати прямо в Telegram-боті. Наприклад, можна навіть купити наш великий навчальний курс по роботі із ПРРО. Спробуйте, вам точно сподобається, все працює швидко та класно. Рядок 7 не є обов'язковим рядком для всіх. Згідно положення про форму і зміст фіскального чеку, в цьому рядку має відображатися код УКТЗ. Такий обов'язок встановлений тільки для підакцизної групи товару, типу алкоголь, тютюн, рідини до електронних сигарет та пальне, і це передбачено у пункті 11 статті 3 закону про РРО. По цьому рядку бачу наступні проблеми. Часто є технічні збої між касою і, наприклад, CRM-системою, коли не ставлять якусь галочку і через це коди УКТЗ не підтягуються, або виникає просто незаповнення цих кодів. Насправді, через такі проблеми вам або фіскальний чек визнають недійсним, або оштрафують на 5100 гривень, а захиститися і оспорити цей штраф в суді насправді можна тільки в одному випадку, якщо є довідка про технічний збій у програмі від провайдера, що дає вам касовий апарат. Також бачу типовий запит, що люди вказують код УКТЗ, щоб нібито податкова не подумала, що у них ризикова група товарів. На мою думку, така перестраховка є помилковою і може привести ще до інших непередбачуваних наслідків. А якщо у вас не ризикова група товару, то вона і так залишиться неризиковою, навіть якщо ви вкажете код УКТЗ до неризикової групи товарів. Тому нема вимоги, не пишемо просто так цей код УКТЗ, щоб не викликати якихось додаткових ризиків. Рядок 8 у фіскальному чеку теж не обов'язковий. У рядку 8 ми вказуємо значення штрих-коду товару, і саме цей штрих-код він потрібен для того, щоб, якщо ви користуєтеся сканером штрих-кодів, можна було швидко щитувати товар чи послугу. Тому ви цей рядок використовуєте тільки тоді, якщо працюєте зі сканером штрих-кодів товарів, щоб оперативно їх сканувати. А от рядок 9 у фіскальному чеку є обов'язковий для всіх, хто знову продає підакцизні товари, як і з попереднім рядком про код УКТЗ. По аналогії з кодом УКТЗ в рядку 9 вказується штрих-код акцизної марки товару для всіх підакцизних товарів, на яких є така акцизна марка. Тобто продали підакцизний товар, маєте забезпечити і УКТЗ-код, і штрих-код акцизної марки в цьому фіскальному чеку. Якщо не забезпечили, то знову ж таки чек визнається недійсним, бо немає обов'язкових реквізитів. І одна з найбільших проблем у скануванні цих штрих-кодів є насправді в кафе-барів, що готують коктейлі. Представте собі, що коктейль має багато різних складових алкоголю. Податківці рекомендують вказувати штрих-код акцизної марки тільки при першому приготуванні та відкоркуванні алкоголю,
Причому мають бути вказані штрих-коди повністю всіх акцизних марок, якого алкоголю ви скомбінували. Тобто, якщо там буде навіть 5 бутилок, значить всі штрих-коди мають бути. На практиці вони вимагають не тільки штрих-код на першому розкоркуванні, а в принципі в кожному фіскальному чеку і в разі відсутності штрих-коду визнають його недійсним. Тому з цим є велика проблема, і це майте на увазі всі, хто хоче відкрити якийсь коктейльний бізнес. Десятий рядок фіскального чеку насправді є одним із найскладніших, і він є найбільш такий глобальний, і ви на нього, по суті, впливаєте кожен раз, коли продаєте якийсь товар. Положення про форму і зміст фіскального чеку каже, що у рядку 10 має бути декілька речей. Декілька. По-перше, може бути назва операції виплати або назва товару чи послуги, і також має бути літерне позначення ставки ПДВ праворуч від надрукованої суми коштів. Хочу заакцентувати на літерне позначення ставки ПДВ. Це багато хто пропускає, і це типова помилка, яка визнає чек недійсним. Якщо у вас є назва товару чи послуги і літерне позначення, тоді ниряємо далі у коректність формулювання ще 10-го рядка. Якщо немає літерної позначки ПДВ, обов'язково це коригуємо. Для підприємців-єдинників, що не торгують ризиковою групою товару, згідно пункту 2 статті 3 закону про РРО, дозволена так звана спрощена форма фіскального чеку, що відображає лише назви споживчих ознак товарів чи послуг і ідентифікує такий товар до певної товарної групи чи послуг. Тобто, якщо ви продаєте сік Сандора апельсиновий, ви можете просто назвати це сік. Якщо ви продаєте чорні джинсові штани чорного кольору розміру М, можна просто написати штани або джинси. Деколи підприємці занадто користуються цією пільгою і просто вказують артикул товару чи якийсь код, і це вже є помилка, адже воно не відображає суть того, що ви продали. Також хочу звернути увагу, що якщо у вас загальна система оподаткування, або ви єдиник, який продає ризикову групу товарів, то ви маєте називати товар так, як у вас у прихідних документах, і це має бути максимально детально, щоб можна було встановити походження цього товару, звідки ви його взяли. Фактично, ви маєте максимально детально його назвати, а не спрощувати найменування. Кожне спрощення може тягнути за собою, звичайно, що визнання чеку недійсним. Рядок від 11 до 18 я об'єднаю, бо у всіх цих рядках вказуються найбільш болючі реквізити. Це реквізити електронного платіжного засобу, тобто еквайрингу. Якщо ми будемо відходити від положення про форму і зміст фіскального чеку, то в ньому пише, що ці реквізити вказуються тільки, якщо каса та термінал поєднані між собою. Але, як завжди, теорія та практика розрізняються, і на практиці податківці говорять, що слово «поєднані» може аргументуватися по-різному. Наприклад, якщо вони в межах одного Wi-Fi працюють, це вже поєднані. І тоді, фактично, вони вимагають ці реквізити фіскального чеку. Це тягне за собою, очевидно, що ситуацію, коли на перевірках податківці визнають видані чеки з оплатою картою недійсними, бо цих рядків фактично немає. Хоча, як показує судова практика, суди вважають цей рядок не дуже важливим реквізитом, і штрафи податківців скасовують, і якщо у вас відбулася велика проблема, великий штраф, однозначно варто подавати в суд. У нас виходить картина, коли положення про форму і зміст фіскального чеку, де є здорова логіка, і суди підтримують цю здорову логіку, працює. А от податківці на перевірці, а також бізнес-омбудсмен просять вказувати реквізити фіскальних чеків, щоб уникнути зайвих проблем. Одним із аргументів податкової є те, що часто термінали для оплати картою можуть використовуватися для того, щоб обслуговувати не одного підприємця, а декількох. І через це є зловживання і маніпуляції. Щоб ці якраз маніпуляції уникнути, тому податківці просять поєднувати термінали касу. На щастя, податкова чітко визнала, що коли ви продаєте товари в інтернеті і вам можуть оплатити картою, то з'єднувати в такому випадку інтернет-еквайринг і касу не потрібно, ну і це вже велике полегшення. Одним із небагатьох програмних касових апаратів, де є гарно відображені всі реквізити фіскального чеку, є вчасна каса. Це я вже побачив неодноразово у десятків підприємців. Саме вона зараз пропонує рік використання повністю безкоштовно за умови реєстрації до кінця року. Рядок 19 фіскального чеку теж рядок, на який постійно впливають підприємці, і він є теж неоднозначним, ну, в принципі, як досить часто в інших рядках. Згідно положення про форму і зміст розрахункового документу, у цьому рядку ми маємо вказати форми оплати. Готівка, електронний платіжний засіб, у кредит тощо. Суму коштів за цією формою оплати теж треба відобразити, ну і валюта операції теж відображається, але в принципі всіх буде гривня. Ключове, що має дати цей рядок, зрозуміти, куди ви отримали ці гроші. Готівкою, папером чи безготівкою, на рахунок.
Особисто мені подобаються дві форми оплати – готівка та безготівка. Або ж це може ще бути альтернатива – карта. Всі інші способи оплати насправді не врегульовані законодавством, а це може в майбутньому потягнути негативні наслідки в вигляді перевірки, а саме, якщо у вас перевірка визнає ці форми оплати недійсними, то і чеки будуть визнані недійсними. Тому по можливості пишемо класичні форми оплати, які точно не викличуть проблем і які конкретно відобразять, куди ви отримали гроші. Або кешом, готівкою, або на рахунок, картою чи безготівкою. Рядок з 20 по 24 я теж об'єднаю в один блок пояснення, бо рідко бачу насправді по цих рядках проблеми, але звичайно, що проговорю, щоб ви могли звірити себе. У рядку 20 відображаємо загальну вартість придбаних товарів чи послуг, де має бути вказано слово «сума», або слово «усього». Рядок 21 працює тільки у платників ПДВ, де відображається загальна сума ПДВ до оплати, а рядок 22 працює тільки для платників акцизного податку, де відображається сума до сплати акцизного податку. Рядок 23 – це заокруглення в разі прийняття готівки, копійок, а рядок 24 – це фіналізує повторно суму загальну до оплати. Ми з вами підкрадаємося до фінальних рядків фіскального чеку, але тим не менше вони не менш цікаві і, очевидно, що не менш важливі. У рядку 25 фіскального чеку вказується фіскальний номер чека. Завжди. У рядку 26 вказується для ПРРО QR-код, а якщо у вас класичний РРО, то QR-коду не буде, а буде фіскальний номер вашого РРО. Якщо у вас програмна каса, вона може працювати в офлайн або онлайн режимі, і це вказує рядок 27-28 фіскального чеку, де є позначка режиму роботи, тобто онлайн чи офлайн, а також, якщо ви працюєте в режимі офлайн, то тут будуть вказуватися порядкові номери виданих чеків в офлайн режимі, тобто це тільки для програмної каси. Рядок 29 тільки для класичної каси, де мають бути вказані ЗН, що позначають заводський номер, літери, і рядок 30 вказує ще один номер фіскального чеку, який позначається літерами FN або FNPRO, а у рядку 31 вказується, що це фіскальний чек. Наголошу, згідно пункту 3 розділу 3 положення про форму і зміст розрахункового документу у разі відсутності хоча б одного з реквізитів, які ми з вами проговорили, або ж, якщо ви не дотримуєтеся сфери призначення цих реквізитів, наприклад, з формою оплати, то такий фіскальний чек, такий розрахунковий документ не приймається як розрахунковий. Отже, буде штрафна санкція. Що я хочу донести до вас, так це те, що, на жаль, сама податкова насправді теж не до кінця розуміє, які мають бути формати у цих фіскальних чеків і які мають бути дотримані деталі. Часто міняється їх позиція, і я думаю, що нас ще чекає немала кількість судових справ, де підприємці будуть сперечатися по цих питаннях з податковою. Наприклад, багато спорів і буде, і вже є про те, що не обов'язково прив'язувати термінал до каси, і бізнес в таких судах вже виграє. Ще немає багато спорів про те, що касовий апарат неправомірно зобов'язувати використовувати при прийманні оплат картою через нову пошту, але я впевнений, що таких справ буде багато. Також думаю, що буде багато проблем із спрощеною формою чеку та неправильною назвою товарів, і також в нас ще є багато інших речей, які ми проговорили, і які насправді фіскалізація принесе, а ми ще про це навіть не догадуємося, тому що це такий певний сніжний ком, який ми будемо бачити з часом. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую переходити одразу вам на наступне відео в межах якого я вам розповів, для чого взагалі держава вводить масову фіскалізацію. Там я вам розповів багато цікавих фактів, впевнений, буде корисно. Побачимось в наступному ролику.